поїхали до українських реалій. Реально, тиждень для нас дуже складний. Люди чи дуже багато переживають, і питаємо, Авдіївка. Наші віддали Авдіївку, тобто вивели звідти військові. Питаємо, чи вийшли з Авдіївки всі наші військові? Діло в тому, що там вже ж плен попав. Ми тут зараз скайкаркерські, там те, що кажуть в пабліках, ми навіть не знаю, чи то і псо, чи то правда. Ну вже ж дуже важко регулювати інформацію. Не всі вийшли з Авдіївки. О Боже. Не всі. Я тобі хочу сказати. Є багато брехні. І ще що? От якщо офіційно кажуть, що, от, знаєш, якби, офіційна версія не говорить нам все. Є люди, які, от скажімо так, от, знаєш, вони захвалилися, туди взяли і кинули гранати. Поняв? От якось отак. Давай подивимося, чи... попали в полон наші хлопці. Попали там сьогодні, я бачив. Попали. Далі. Чи залишилися наші в Авдіївці де-ліба? От ось Віка пише, є в підвалах Коксахіма. Це я зараз питаю, да. Чи є в підвалах Коксахіма? Ну тут дивись, опять карта огня падає, понимаєш? От таке впечатлення, що їх просто тупо от там закидують гранатами. Вони, наскільки можливо, питаються там якось обороняться, але вони не виживуть. І ще що, карта повторення говорить про те, що так, як колись було. Я колись казала, що просто... Як Іловайськ? Ні, не Іловайськ. Азовсталь. Угу. Ти пам'ятаєш, що часть оставалась, і їх там що? Да. Їх отрізали, і їх тупо убивали. І єдина можливість їх спасти було це через плен. Тому що по-другому наші вертольоти туди просто не долітали, збивали всі, і наші гибли, і ті гибли. І ще що? Давайте... Із маріупольців була криси, які приводили цей Азовсталь з задньої сторони тайними ходами. От. Я вас питаю, оці хлопці, там дівчата, хто в коксохімічному, їх візьмуть в полон, тобто їх здадуть, чи їх там... Там карта руйнації, вони їх просто, ну, поняв? Господи, давайте подивимося, доля... Кстати, все парні бомби пише, да, от вполне можливо, бо воно щось горить, вони їх випалюють. А там дуже багато людей? Ну, я тобі скажу, я не знаю, давай подивимося, наскільки це дуже... А откуда читати дуже багато людей, чи дуже багато? Ну, тисячі, людей. Сотні, десятки. Не знаю, в мене такої інформації немає, я не можу сказати, чесно тобі скажу. Я не знаю навіть по картам, наскільки мені тут буде показуватися. Люди, які робили якусь роботу. Люди, які... Немає, в мене немає інформації. Добре, давайте, я, Боже, бережи Бог всіх людей, всіх військових, їхніх. І ще, що це поїхали, це якась свіжа кров. Тобто це оці з третьої штурмової, типу азовці там, щоб прийшли туди на допомогу, це вони? Возможно, да, тому що там є ще от свіжі якісь приїхали, сім'я прям, поняв. Я хотів би вас спитати, яка доля взагалі коксохімічного заводу Авдіївського? Тому що він теж несе якусь небезпеку, чи несе він якусь небезпеку взагалі? Яка доля коксохімічного заводу Авдіївського? Що карта руйнації. Бачиш? Ага. Для того, щоб їх там убити, розрушити, вони його теж розрушать. Ну... Він обречен, от так от скажу. Ой, а він там якийсь є, знаєте, ну я не дуже в хімії знаю, тобто він несе загрозу от, екологічну, тобто ви знаєте, як вибухи з реактори, там щось є, це ж все-таки теж якісь хімпрепарати. А, ну давай. Давай подивимося, чи несе цей завод в Авдіївці якусь екологічну загрозу. Ну, взагалі, є певні моменти, які не треба було, щоб воно попадало в повітря. Угу. Скажімо так, ті, хто поряд,
ті, хто да. поряд, якісь населені пункти, їм бажано захищатися якось. Угу. Сказати, що на всю країну ні, але якась частина, і ще що, його не видно буде, але його буде відчувати. Угу. Давайте так питаємо. Наприклад, горло дерить перший, там, не знаю, кашляють, там, ще посипало, щось, ну, щось таке. Я вас питаю, далі Авдіївки, вони підуть в наступ? На цьому напрямку, на Авдіївському? На Авдіївському напрямку, чи підуть вони далі в наступ? Підуть. Підуть? У них є, да, у них є цель, якийсь город ще. Ага. От, єдине, що їм треба трошки підлапатися з цим, теж з зброєю, зброєю. Угу. Угу. Притом вони попитаються по-гарячому пройти. Другий вопрос, що вони трохи по носі получать, ну це вже друге питання. Питаю вас, Авдіївка, вона відволікала росіян від чогось, від чогось важливішого? Десь наші хлопці йдуть, там просуваються, і це наче було як відволікання, чи ні? Авдіївка, давайте вже. Так. Подожди, це ми свої припущення, і зараз нам треба ці припущення або підтвердити, або те саме. Відповідається дійсності, бо я чув інформацію десь там, що Авдіївка відволікала від інших регіонів, де йде війна, щоб там було більше військ росіян залишалося, а там наші пішли в якийсь маленький наступ. Ну, в принципі, це є, але проблема в тому, що вони планували так зробити, але вони цього не зробили. Uh-huh. От чому фішка. Тобто не вийшло те, що вони хотіли, скажімо так. Вина в тому з Авдіївкою, ця вина, що сталося, це суто на західних партнерах, що зброю не давали, чи це ще є вина? Ну, да, у нас зброї немає, чим воювати? Ну, а яка вона? Чим? Ну, можна з рогатки стріляти. Коротше. Наприклад. Питаємо тоді, дивіться, Мар'їнку взяли вони все-таки зараз? Тому що я говорю з хлопцями, вони кажуть, що мабуть, що да. Питає, Мар'їнку взяли орки? Чи є, чи зараз росіяни в Мар'їнці перемогли, чи захопили, чи перемогли, чи взяли? Таке враження, вони стріляють по домам, по жилим, да? Таке враження, що вони їх нищать просто самі ці дома. Там нема вже нічого. Просто чи вони зайняли його, зайняли Мар'їнку, чи ні? Ну, я тобі скажу, що да, да, тут є карта перемоги. Тільки вони вже все розрушили. Тобто вони зайняли місто, яке колись було Мар'їнкою. Друзі, я вас дуже прошу, донатьте. Дуже важливі напрямки, де хлопці перебувають, які ми зараз допомагаємо. Їм треба дрон, це антена. 350 тисяч. Максимально швидко треба закупити, відправити і врятувати життя людей. Я вас дуже прошу, мобілізуйте себе. Просто нема грошей, перекидайте ефір, щоб люди бачили, щоб більше інформації було. Пані Лана, нам за Мар'їнку пишуть хлопці мені, що наступний буде Курахово. Вони візьмуть Курахово? Так, Курахова і орки. Курахова і орки. Курахова і орки. Курахова і орки. Я тобі так скажу, тут інтересна така віч, дуже багато людей покладуть. Вроді би вже починають побіждати, а потім почему-то уходять. Ага. Тобто відступають, поняв? Ага. Тобто, скоріше всього, нам на той момент вже дадуть зброю. Ага. Я вас питаю, дивіться, бо кажуть, що це, що все відбувається зараз, вони, Мар'їнка, Авдіївка, це вони роблять собі такий периметр перед Донецьком, готуються до наступної війни за Донецьку область. Питають, це правда чи ні? Що вони зараз, виходить, це такі це шляхи, дороги на підступі до Донецька. І вони таким чином, наче, створюють нову загорожу свою, орківську, готуючись до війни за Донецьк потім. Там трошечки, да, є така ситуація. Да, вони розуміють, що буде возврат Донецька, тобто ми будемо намагатись розвернутися, і да, вони таким чином роблять, щоб якось іще, що і вони хочуть якось іще
знаєш, зробити не тільки плацдарм, а ще якось собі ну, якісь позиції вирвати. Тобто, да, є таке. Поїхали далі. Сьогодні мені купа людей написала в коментарях, що Діма, що з Запоріжжям? Дивимося, чи до кінця весни, чи окупують орки Запоріжжя? Я вже задовбалась дивитися, 15 разів не окупують. Орки Запоріжжя, слухайте внімательно, читаємо по губах. Орки Запоріжжя не окупують. Понятно? Бачите в мене манікюр? Всі побачили манікюр, да. Дивіться. Красивий, да? Оце от про Запоріжжя і орків, поняли? Який да. Манікюр? Да. Все. Людей, оце і ПСО, і народ починає нервничати. І ви, коли нервничаєте люди, це я, Дімочка, це я, Гіму, якщо можна, скажу. Ви коли нервуєте, ви притягуєте, ви починаєте, ділати нелогічні якісь вчинки, дії, а їм якраз треба посіяти паніку. Тому всі, хто говорить, що да, окупують Запоріжжя, там орки, це всі працюють на орків. Все. Я дивилася мільйон раз. Запоріжжя не окупують, Дніпро не окупують, Кривий Ріг не окупують, Харків не окупують, Одесу не окупують. Понимаєте? Прийде весна, і всім от этим гражданам, які там, як то кажуть, от это ІПСО розганяють і так далі, будуть вони перекрашуватися, тому що їм дадуть нові методички. Угу. Я вам ще раз кажу, да прибуде з нами Господь, ви так гарно сказали, і я прям, да прибуде з нами Господь, прибуде з нами Господь, такі слова. Трошки ситуація накаляється, тому я вас питаю. Сьогодні Богдан Тавр з Азова сказав, ну, його спитали про де друга, третя лінія оборони, і він каже, що типу, це до президента апелюють, де третя лінія оборони. Він каже, що ви апелюєте, що в нас є Леопарди, Брадлі, Абрамси, скоро буде F-16, це його робота. А я вас питаю, а чому на Україні немає третьої і другої лінії оборони? А якщо інформація неправдива, кажіть, вона є. Подожди, я нічого не поняла. Дивіться, давайте питаю вас, чи є в Україні друга, третя лінія оборони? А як це вона повинна виглядіти, я не можу зрозуміти. Ну, це прям постойки. От орки дуже сильні технічно роблять оці бліндажі, оці лінії оборони, заливають. А в нас кажуть, що такого нема. Я вас питаю, чи є в Україні системно зроблена друга і третя лінія оборони? Дивіться, кажуть, що, при тому я дивилася, Миколаїв готується. Запоріжжя готується, Дніпро, з Дніпра помагали, їздили, готувалися. Ну, да. Це ділається з 22-го року, це ділається все. Поэтому, возможно, менше знають, крепше сплять. Все, вот так. Люди, ми з вами жертви і ПСО. Да. Мені аж соромно за це. Питаю, я вас питаю, після виходу наших Завдіївки, чи дадуть нам більше зброї? Зброя вже йде до нас. Їде. Да. Єдине, що там осталось, оце буквально цих пару днів, і ще якусь підписати бумажки якісь іще. І вона вже йде. Але вона буде десь от в березні. Ну, це не так швидко, понимаєте? Її ж треба не просто привезти так, щоб всі було видно. Ви бачите, там поляки видергуються, там ще щось, та ще щось. Поэтому до нас зброя їде. І через що я вам кажу, вже і так намікаю, і стихи читаю. Хороводи ваші, весна, прийде, весна буде. Так, понятно? Весна буде. Давайте, кажіть, що я спитав, що у вас? Ось у пихні. Пише Єлена, каже, що правильно, пройде весна, будемо мочити орків. Правильно, молодець. Дай Бог, щоб вони, будь ласка, задонатьте. Бо треба дожити пацанам до весни. Всім, які там є, які просять допомоги. Ваша підтримка безцінна, бо ви золоті, прекрасні, найкраща аудиторія в цьому світі. Поїхали, що оркам вдасться зробити до весни? Чи буде в них захоплено хоч одне якесь велике місто ще? Так, чи буде захоплено? А яке в нас ще велике місце є? Я не знаю всіх міст. Ні, ну яке вони можуть? Я ж просто не знаю, наприклад. Давайте хорошо, буде Краматорськ. А це велике, так, да, я поняла. Ну, це обласний центр був окупований. Да? Я просто в Донецької і Луганської область. Я вважала, що, знаєте, як то кажуть, сама головна область – це Дніпропетровська всіх. А Кривий Ріг – це почти столиця, просто Київ – це вже, ладно, в нього там якісь собори більше, і все. Поэтому... І не такий довгий, так? Да? Так, да. Да, і не такий довгий, от і все. Поэтому не обіжайтесь, друзі. Ну, я не знаю, які там города в Донецькій, Луганській області. Так, до весни.
до весни тут осталась у нас фігня. О, 10 днів. Чи буде ще у орків якась перемога на великих містах? Так, а ну що тут вони? Ну, у них стоїть по плану якісь міста, стоять. А вони гниди всі вони ще. Так, да, стоять у них, стоять. Ну, як то, як ото кажуть, орки не хір, стояли і стоять будуть. Оце і все. Ага. Тобто движення я не бачу. Ага, тобто стали, так? Да? Окей, тоді добре. Буде брехня, але будьте готові, і псо буде. Да, та вже, то будь, та понятно. Будуть якісь і псохи, вони будуть будувати теж лінію оборони, тобто вони не зірвались, не побігли. Єдине, що вони будуть, якийсь город на воді, там буде якесь западло, або возлі води. Що там у нас є? Давайте про воду, бо вже мені 30 разів про потопи, вода. І вчора на ефірі щось так трошки, як вам, злетіло у вас там з вуст, щось буде з водою. Що буде з водою? Ну, я дивися, ми колись давно дивилися, примінення ядерної зброї, ми дивилися, що буде якось або над водою, або коло води, або в воді, поняв? Да. Тобто проблема. Поэтому оце от це я как бы про воду. Ну, давай подивимося, що буде з водою найближчих кілька місяців. З водою в Україні, наверное? Ну, да. В Україні, наверное. Щось ми будемо, сказав президент, ось імператор, щось треба втримати буде. І ми... Коротше, я покажу дві карти. Бач карта движення? Да. А це як? Бач карта мордобоя? Да. Тобто, почнеться крутий двіж. Якісь два города, які мають отношення, ну, ближче до води, буде якийсь крутий двіж по цьому ділу. Тобто, ми почнемо, як то кажуть, тралі-валі. Но ось, пожалуйста, в якому-то городі, город невеликий, і там буде щось зроблене, і ми про воду питаємо, карта диявола. Диявол – це завжди що? Отравлення, радіація, ну, завжди щось, якесь говніще таке, розумієш? Тобто конкретно. Це що, буде Миколаїв, спитаєте? А що Миколаїв? А потім ну, вони оттуда уходять, або уйдуть, або в це. То есть, получается, нет, это не Миколаїв, это там, где есть орки, понимаешь? А Запоріжжя, давайте, це Енергодар, там, де Запорізька АЕС? Може Енергодар будь, може бути Мелітополь будь, може там ще щось будь, понимаєш? То есть, щось буде зроблено, от вона буде якась, не можна, да, якась вона буде вредна, погана. Не можна, жить не можна, що жить не можна буде, що? Жить в воді не можна, стать. Ми рептилоїди просто. Ми рептилоїди. Не знали цього? Подивіться, будь ласка, Енергодар і його околиці на найближчі 3 місяці. Енергодар і його околиці на найближчі 3 місяці. Так, Енергодар. Пані Лана, благословіть Наташу на удачу, просить. На яку удачу? Я не знаю. Лана, благослови Наташу на удачу, ваша шанувальниця, благословіть. Ну, я благословляю, тільки ж вона, це ж должно бути щось таке хороше для нас, а не, бо я ж не знаю, що там за удача. Ну, то що? Так, дивіться, що в Енергодарі, карта руйнації, карта повторення, тобто, опять, що там взривається, щось портиться і ще що. І порчені дома. Що таке порчені дома? Це, наприклад, коли радіації багато, або воздуха багато, або вікна ти не можеш відкривати, дихати, або ще щось. Тобто, і карта повторення, це вже було. Тобто, щось вони там все-таки намутять, накрутять. Я думаю, що це в Енергодарі це буде ця, знаєте хто? Оця АЕС ця, мабуть. Запорізька АЕС, так, в нас там. Щось вони там опять будуть. Щось там опять будуть. Мутить, крутить. Ну дивіться, він же навіть інсайдер хороший пише, що він весь замінований. Та ми це знаємо. Щось піде там не так і десь, знаєте, мишка пробігла, зачепила хвостиком і бабахнула? Чи спеціально зроблять? А ну-ка, що будуть робити орки стосовно Енергодара? От относительно города цього, относительно цього міста. От. Що, вони создадуть? Слухайте, ні, це вони спеціально зроблять, це не мишка. Це спеціально. І ще що, буде приказ, буде офіційний наказ якийсь.
Ні, ну пані Лана, ну... був офіційний наказ по Каховській ГЕС. Був наказ. Я вас питаю, цей наказ по АЕС, це ну як, співпідставне? Ну, смотри, ну як підставне? Ну, слушай, ну радіація похеряча скільки, ну як ти думаєш? Ну, конечно, я кажу, давайте по масштабу результата. Каховська ГЕС і оце, що з Запорізькою станеться, воно співставне? Давай так, ГЕС вплине на всю Україну, да, наприклад, або на іншу Україну, на інші города, ситуація в енергодарі, яка пройде, да? Я взагалі не хочу такого. Боже, не доведи Господь, не доведи Господь. Ну, зачем ти сам спрашуєш і потім не доведи Господь? Люди питають. Дивись, я розказую людям, прийдеться з некоторих городів ближайших, треба буде його покинути. Карта восьмерка, це треба покинути. Чому? Карта смерті лежить, і рядом є то, що приносить, ну, коротше, то, що має цінність, то, що має життя, то, що здоров'я. Поняли? Тобто буде, треба буде уїжджати, ребята. От просто треба буде уїжджати, от так от скажу. Я думаю, що це буде радіаційний фон. Мати рідна. Дай Бог, щоб я була не права, я не проти, тому що ми теж не дуже далеко. Там, знаєш, що може бути? Там може бути якийсь вибух, і, ну, як би тобі сказати, вони можуть не спеціально його там підірвати, да, там прийти і підірвати. От, або навпаки, можуть, ну, дивись, там є утечка, там є, було возгорання, наскільки я знаю. Возможно, вони знову якусь провокацію зроблять і скажуть, що це ми розбомбили, як обично. А радіація ця піде. Понимаєш, як там, наприклад, люди пишуть з енергодара, що там є пиль радіаційна, вони беруть, розганяються машинами і їздять туди-сюди, і ця пиль піднімається, і люди боліють, люди, так, понимаєш? Давайте так, просто там... наконець. Оце, що там станеться, по рівню забрудненості, буде як чорно. Не можна рівняти, от не можна рівняти. Понимаєш, ти питаєшся зрівняти мужчину і жінку, все, не рівняй його. Не буде. Це буде... Боже, це... я не знаю, у вас є оцей купол за захисту там на каналі? Пані Лане, на каналі перше відео купол захисту. Боже, я вас прошу, Запоріжжя, да. Дніпропетровськ, все, що поруч, ви маєте найбільшу силу. Навіть коли ви ставите питання, але живете там, ця інформація має великий інформаційний поток. А якщо ви за кордоном питаєте про Оріхів, то пробачте, нема, ви не знаєте, що там, ви там не буваєте. Поставте ці купола, закривайте отак, як можете, всіма силами, з дітьми кожен ранок, боже, по 100 часов в день, і всі будемо. Я вірю, що це можна уникнути. Ну, пані Лана. Я теж вірю, я вже це казала, але, ну, люди ж все одно. Боже, чесно, давайте на щось хорошим закінчимо. Давайте подивимося, чи буде на наступному тижні обстріл Москви. Боже, бачиш, які хороші питання ти почав задавати, а то що-то от це от взагалі непонятно. Люди сьогодні не будуть питати. Німеччина, привіт! Німеччина, привіт! Німеччина, привіт! А там хтось писав з Німеччини, каже, що у нас обожня. А ми теж вміємо, ми Данкішем. Данкішем, да. Да, знаю. Так, чи Москва на наступному тижні? Ой, не буду ці карти брати, на обстріл візьму ці. Тут в мене карти башні. Це страшні якісь, да? Це страшні якісь карти, да. Тут, как би, в мене три карти башні, поняв? Как би, не одна я кругом, а три. Вдруг випаде на Москву. Да. На Москву. На наступному тижні. А вони, між прочим, ти знаєш, що вони таємно від нас щось будують таке. От, і по дияволу, тобто вони суть. Ти думаєш, що? Вони не суть? А що це значить будують? Що можна побудувати це, дракети? Або бомбосховища, або щось таке, поняв, підготовлюють людей к чому-то, поняв? Або готують якісь підвали. Вони все одно що-то роблять. Поэтому отак от. Якась пожежа там у них буде. Ну, там якийсь приватний сектор чи що. От, слушай, в мене є прильот. Тільки знаєш, куди цей прильот? Куди? Це, скоріше всього, не в саму Москву, а це там, де був якийсь завод по производству чого-то. І він да? або закрився, або щось уїхало. Поняв? Тобто воно, як би, при тому, якимось чином воно буде, ну, зірветься. Поняв? Ну, тобто, може, не ракета прилетить, а є якісь чудесні люди, наприклад. Оце да. буде. Вот. І ще що, про цю пожежу будуть тільки слухи ходити. В офіційному про цю пожежу нічого не скажуть. Ага. Це глибоко так. Господи. Так. Давайте спитаємо про Кримський мост. Який? Кримський міст.
Що ми хочемо знати про Кримський мост? Що чекає Кримський міст на наступному тижні? Що чекає Кримський міст на наступному тижні? Таке впечатлення, смотри, якийсь мужчина буде їхати, да. І почему-то станеться пожежа там. Мужчині стане то ли плохо, то ли щось таке, але він із-за цієї пожежі щось там в цьому мосту поламається. Наприклад, якась опора впаде, чи ще щось таке. Господи. Да. І будуть його чи закриють, чи цей участок буде в, ну, в об'їзд якось, або не будуть поки їздити, поняв? Тобто, чому? Тому що нарушиться якийсь конструктив і не можна буде їхати, ну, от так от. Це буде диверсія, але, тим не менше, вона буде. Тобто, це не ракета, не стільки ракета прилетить, скільки більше похоже, ну, от іменно, що чоловік якийсь, як то кажуть. Ну, це ж п'яний, типу, чи що? Ні, він не п'яний. А, да, це типу я поняв, версія. Окей, дивимося, ще два питання ваші, буде слухати вірш. Після Запорізької ГЕС хочеться вже віршика послухати, і щоб ви поставили купола на всі області і держали, бо я знаю, що це можливо. І я думаю, що це коли ми ще підлягаємо під цю інформаційну атаку і псошну, в нас міняється свідомість, і мені здається, що ми навіть стаємо погано думати. І тому давайте, ставте купола, моліться, хто вірить, що. Пані Ланочка, питаємо тоді, давайте спитаємо про Київ, Одесу. Давайте почнемо. Я кожен день дивлюсь на Київ і на Одесу. Давайте, хорошо, не будемо. Питаю давай, вас, 20-го... Приходять, давай другі города, які я не дивлюсь, наприклад. Давайте, які? Люди, напишіть, яке за... Я не дивлюсь Рівне, я не дивлюсь Львів, я не дивлюсь Суми. Давайте я... Львів. Ну, я не бачу. Кому цікаво про Львів, напишіть, ви дивитесь? Напишіть, кому цікаво про Львів. Якщо хоча б чоловік 5-6 напишуть, будемо дивитися. Давайте. Давайте. Ось о, Аня питає про обмін. Дніпр хочу. Дніпр кожен давайте день дивиться. Давайте обмін полоненими. Я просто чесно кажучи, я не знаю, я бачу ваше запитання, я не знаю, що питають про обмін полоненими. Скільки сімей плачуть, чекають? Давайте спитаємо. Найближчий до кінця зими, до кінця лютого, чи відбудеться хоч якийсь обмін полоненими? Львів написали вже 3 або 4 чоловіка. 4-5, да. Все, отработали. Львів працює. Спасибо, так. Хочете, молодці. Так, друзі мої, а обмін полоненими до кінця має бути. Боже, слава Богу. А прикиньте, в мене впало, ось карта колісниці є. Угу. Тільки якихось таких, звісно, хоча, а де там здорових взяти? Больних віддадуть, там, з іншої сторони, вони всіх роблять. Значить, дивіться, якщо можна, друзі, я щодня дивлюся на такі города: Кривий Ріг, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Київ, Херсон, Харків, Кропивницький, Павлоград, Нікополь, Надольськ, Апостолове, Інгулець. Да. До березня. Львів. Та на тиждень можна в Сібері, знаєш, тільки час. На тиждень. Ми зустрінемося ще раз. Давай, Львів на тиждень. До, яке це число у нас? До 25-го. До 25.02.24. З 18.02.24 по 25.02.24 Львів обстріли. Щось води не буде. Де? Там чомусь. У Львові. Якийсь усьо приватний сектор, води не буде. Чомусь. Угу. Притом досить неочікувано. Будуть ремонтувати все. Угу. Хорошо, швиденько йдемо. Я вам даже... А, ні, не все. Подожди, последню цю кладу. Десь під кінець. Якась юстиція, або поняли, документи, або бумаги, або щось зв'язане з законом, там зіб'є ППО, і воно впаде і зруйнує оцю будівлю. Таке. Ну, це десь буде під кінець, бо я вилажила 3 ряда, на четвертому я тільки сказала все, і випала башня. Значить, дивимося зараз Чернігів, Миргород і Суми. Поїхали, і все. Давайте. Чернігів. О, ну, у Львові горіла реберня, а може бути. Щось теж буде таке. Так,
Чернігів до 25.02.24. Чернігів буде бахати, буде голосно і вночі особливо. І хочу сказати, є якісь у вас прилеглі території, наприклад, Чернігів, да, і там якесь там, наприклад, село Пупке, воно теж входить в Чернігів. От, да. Ось от там буде от як би пожежа. От, тобто працює ППО і уламки падають, створюючи пожежу. Все. Угу. Далі. Хто там ще у нас? Миргород? Миргород. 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 По 25.02.24 вибухи обстріли ракети. Миргород. Миргород. В приватному секторі якусь жінку найдуть, вона чи слаба, чи вмерла. Хіромом, не знаю. Щось тут. Якась нещасна. Значить, дивіться, теж буде бахкати. І ще що? Десь у вас не було світла, знов його не буде. Це через працювання ППО. Наприклад, уламки впали там якісь, не знаю, може, права, да, запутались чи ще. Суми. Так буде. Суми. Так, суми. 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 По 25.02.24. Суми можуть бачити, як мимо них летить. Прямо от хто на високих етажах, ось у багатоповерхівки. Далі бахкати буде, тобто десь будете чути неоднократно, як бахкає, але це все за околицею міста. Тобто і, не в самому місті. І останнє дивимося Черкаси. Все, да. Черкаси. Черкаси, Черкаси. Так, так, так торопилась, що, блін. Так, Черкаси по 25.02.24. Черкаси. Черкаси в частний сектор привезуть загиблих. Ось будуть ховати. Про це не будуть офіційних ніяких, не буде, але люди будуть знати. Далі, над будинком якимось багатоповерхівкою збивають ППО. Якогось чи шахеда, чи дрона, я в них не розбираюся, якщо чесно. От, як би в мене тут в картах не пише, то гупання, да, є, да. Бахкання є, можна навіть бачити десь в небі, як воно загоряється, це все гупання, бахкання, але да. Такої масової руйнації я не бачу. Дай Бог. То ми подивимося Київ чи не будемо, бо нас багато з Києва дуже дивляться людей. Київ, я зараз після тебе буду на завтра дивитися Київ. Хорошо, я люди, передайте до пані Лани, подивитися Київ. Ми правильно, Дмитро, якщо ти знаєш, це один і ти самий вопрос. Ти до папи, як маленький був, да, приходиш і казав, папа, де конфети? Він тобі раз сказав, другий, третій, четвертий раз, він такий, як Дасю, то. І ти такий, блядь, точно вспомнив, де конфети? Оце примірно про ці города, коли я дивлюся, одне і те саме, я щодня дивлюсь. І ще в мене знову питають, і воно виходить, ну, опять-таки. Друзі, може бути просто недостовірна інформація, понімаєш? Так, перше, зараз у мене буде о 8 годині гуру не Таро, я буду робити антипрогноз на тиждень для всіх знаків зодіака, посміємось, порадуємося, запрошую всіх на ефір, а зараз пані Ланочка буде нам читати чарівний вірш, тому що ми маємо закінчити цей ефір на якійсь суперкласній ноті. Неважливо. Ти такі суперкласні, а я, чуєш, Дмитрику, а я хотіла ви прочитати свіжий вірш, я сьогодні написала, він не чарівний. От взагалі не чарівний. Добре. Але я хочу сказати, можливо, після цього люди почнуть тобі донатити. Дай Бог. То вони і так донатять, слава Богу. Да. Вкрадені долі, скалічені життя, хрести голі в полі, майбутнє в небуття. Навіщо сину дала таку вдачу? Навіщо мамо в полоні плаче? Зв'язали руки, б'ють струм по тілу. За що тії муки? Хіба ж ти хотіла такої долі своїй дитині, щоб в розквіті сил, а вже в домовині. То чим же мама, скажи, завинила? Можливо, мало до церкви ходила? А може, рід твій провину має? Не знаєш? Ні? А хто ж тоді знає? Шепоче вітер у чистім полі, зів'яли квіти, хрести стоять в полі. Склади долоні, молитись не треба, немає долі. Є ти?
і небо, і є його крик від пекельного болю. Навіщо, мамо, зарадь мому горю, спаси мене, мамо, кровинка благає, і в серці твоєму той крик відбиває. Л'є дощ, і вітер порвав всі вітрила. На щастя сина колись народила, на старість радість, мрії дівочі, сивіють скроні, посліпли очі. Ой, хороший вірш. Я закликаю. Я дякую вам, що ви на моєму каналі багато донатите. Ми кожен тиждень щось купляємо. Але зараз така реальна ситуація. Треба 350 тисяч, це більше, ніж завжди. І нам треба допомогти, тому що хлопці дуже просять. Вони, ну, реально, я не знаю, чого так. Ну, але так склалося, що ми можемо допомагати. Я радий, що я можу бути корисним. І ви можете бути корисним. От кожен має бути корисним, що може робити. Тому, будь ласка, будьте корисними, донатьте, підтримуйте. І я вірю 100% перемогу нашу в Україні і всіх нас. Пані Ланочка, дякуємо за прекрасний ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Щасливо, до зустрічі, до неділі. Арівідерчі. До зустрічі, до неділі. Всього найкращого.